Woodmall-центр – це проекти, що розвивають ринок України та демонструють світові силу та потенціал нашої держави. Ми пропонуємо готове, мобільне, комфортне, доступне, енергоефективне та екологічно безпечне житло під ключ від українських виробників за короткий термін. Woodmall – простір вільних людей. І будь-хто з глядачів, він може купити частину компанії, і на нього будуть працювати Ілон Маск. Тобто той, хто інвестує, він не має очікувати, напевно, що короткотермінових інвестицій. Для того, щоб створити бізнес, треба цим займатися постійно. Наші батьки відмовляли собі, бо вони інвестували в дітей. Це була їхня така місія. Навіть якщо щось банкрутує, в мене все рівно є вкладення в різні сфери. Майбутнє за шерингою економікою і майбутнє за динамік хаосу. Вітання, дорогі друзі! Вже традиційно, що п'ятниці ми зустрічаємося в цій студії, в програмі «З Україною в серці». Де ми зустрічаємося з лідерами думок, з тими людьми, які інвестують в Україну, які створюють креативні ідеї, проекти. І сьогодні в нас буде незвичайна тема, яка мене довгі роки цікавить, і я думаю, що це вона буде дуже з вами цікава. Тому що колись, давно, пару років тому в біткоін не вірив ніхто, але хтось заробив на тому мільйони. Колись давно ніхто не вірив, що можна заробити гроші на фондовому ринку, але хтось на тому заробив мільйони. Хтось не вірить, що штучний інтелект дасть можливість заробити гроші і створить якийсь новий хвилю на ринку, але хтось на тому заробить мільйони. І сьогодні якраз ми поговоримо про те, як новачку розібратися в інвестиціях, як сьогодні в цифрових активах, поговоримо про основні ризики та вибір стратегії інвестування, поговоримо з фінансовим аналітиком на фондовому ринку, засновником Gonzo Invest Павлом Бойком. Павло, вітаю в нашій студії. Тарас, привіт. Вітаю, шановні глядачі. Вітаю. Насправді, я скористався нагодою, коли в Тернопіль проходить форум, і Павло є один із спікерів фонду Invest Strategy. І дякую, Павло, що ти знайшов бути з нами сьогодні в студії. Найперше питання, нас дуже багато дивляться і молодого покоління. Як ти розпочинав свій підприємницький шлях? Підприємницький? Коли мені було 17 років, в мене прийшла думка, що треба відкрити палатку на ринку. Спочатку я просто ходив з двома сумками. Ну, я з бідної сім'ї, в мене не було стартового капіталу. Тому я купив сигарети, купив їжу. В мене були дві сумки, вони називались Кравчучки. І у нас саме... Ти з Харкова? Так. Да. І у нас саме великий ринок в Харкові, Барабашова. Ринок Барабашова. Да. Я ходив з сумками, я придумав стежки, я казав там, зачем іскати їду, якщо рядом я йду. І я просто ходив, продавав сигарети і їжу, заробив трошки грошей і потім купив на оптовому ринку бытову хімію, поставив палатку на ринку і почав продавати бытову хімію. Це був десь кінець 90-х. Наступним яким кроком твій був далі? На жаль, із-за того, що в мене було дуже мало досвіду і ні у кого було навчатися, то я, моя палатка була прибуткова, я відкрив другу палатку, а потім на ринку відкрився магазин, і мої продажі так впали, що я зрозумів, що нічого в мене вже не вийде, і переїхав в Київ. Якраз я закінчив вуз, переїхав в Київ. Наступна спроба була вже через багато років. Спочатку я пройшов путь від танцора, офіціанта до керуючого мережею супермаркетів і аптек. І от паралельно, як я робив кар'єру, я почав інвестиції на фондовому ринку. Як ти прийшов до фондового ринку і що найбільше зацікавило тебе? Фондовий ринок мені подобався ще з дитинства. Була книга «Теодор Драйзер. Фінансіст». І там був феномен. Цю книгу, при тому, що Теодор Драйзер активно критикував капіталізм. Він був сторонником комунізму, і він зробив все, щоб показати західне суспільство жахливим, що там негідники отримують кошти. І Сталіну ця книга сподобалась, і він її розрішив в СССР.
Но насправді ця книга замість того, щоб всіх відтолкнути від капіталізму, вона так яскраво змалювала цих негідників, показала підприємництво, фондовий ринок, що я, прочитавши в дитинстві цю книгу, вирішив для себе, що мені це подобається. Но на той час не було ні в Радянському Союзі фондового ринку, ні потім після розпаду. І вже коли я приїхав в Київ, це були 2000-ні роки, відкрились перші електронні торги, і як тільки я узнав, що можна через комп'ютер торгувати на фондовому ринку, купляти куски бізнесів, купляти борги держав, то сразу ж зареєструвався і почав торгувати. В двох словах, що таке фондовий ринок? Тому що нас дивляться глядачі з різним рівнем підготовленості, і я також не рахую себе спеціалістом на фондовому ринку. Поясни простими словами, що таке фондовий ринок? Максимально просто. Фондовий ринок – це можливість для підприємств залучати кошти в обмін на частину бізнесу. От, наприклад, підприємство дробиться на 100 акцій. Кожна акція – це 1/100 частина компанії. І от компанія продає частину для того, щоб отримати кошти і за ці кошти розвиватися. Наприклад, у Цукерберга геніальна ідея Фейсбука, але у нього нема коштів. І він каже людям, от я зробив такий крутий проєкт, давайте ви мені купите половину за півмільярда доларів. Люди погоджуються, купують, він має кошти на розвиток бізнесу, а люди отримують дохід від того, що вони стають співвласниками бізнесу. І виходить, для економіки це самий оптимальний спосіб залучення коштів, тому що тоді люди можуть ризикувати. Кредит – це твої зобов'язання. Ти можеш банкрутувати, але все рівно винен кошти банку. А коли на фондовому ринку, ти віддаєш частину бізнесу, і ти нічим не ризикуєш, крім того, що ти, просто твоя доля стала менше. А люди беруть на себе ризик, котрий вони купують за гроші, але вони стають співвласниками цієї компанії. І будь-хто з глядачів, він може купити частину компанії, і на нього будуть працювати Ілон Маск, Іллі Чечоткін, власник розетки. І ви стаєте співвласником цього бізнесу, приймаєте на себе його ризики, але й приймаєте на себе його прибуток. Які основні ризики в тебе і виклики були на початку твого зайнятості, це не знаю, професія, це є підприємництво, фінансовий аналітик? Це підприємництво, тому що я беру на себе ризики, я ж інвестую власні кошти. Коли я починав, я паралельно ще працював топ-менеджером. І будь-яка людина, котра інвестує, вона ж інвестує власні кошти. Якщо вона помилилась, то вона може втратити кошти або всі, або частину, або можна купити. Якщо у людини немає зовсім досвіду, і вона не розуміється в цьому, то вона може купити компанію, котра збанкрутує, або компанія, котра втрачає свої ринкові позиції. Наприклад, коли я починав, Nokia валилась вниз, і люди, котрі купували Nokia, світового ринку, лідера світового ринку, вони втрачали багато коштів. А ті, хто купили, наприклад, Apple, то вони, наоборот, ставали дуже заможними. Тому ризик той же самий, як ніби ти створюєш свій бізнес. Просто для того, щоб створити бізнес, треба цим займатися постійно. Там приймати рішення по персоналу, по які продукти, яке ціноутворення, вести перемовини. А на фондовому ринку ти купуєш маленький кусочок, і тобі просто треба вже проаналізувати готові бізнеси. Ті, хто не розбирається, вони можуть користуватися послугами фінансового аналітика. Так, більшість людей в світі, вони не інвестують самі. Багато, думаю, глядачів, як мінімум, слышали фамілію Уоррена Баффета. Це людина, котра займається інвестуванням вже 70 років і робить це набагато круче усіх інших. І він довго був найбагатшою людиною в світі, але потім він віддав більшу частину капіталу на благодійність, але все рівно входить там в п'ятерку самих багатих. І от американці, котрі хочуть інвестувати, то вони довіряють йому кошти, і він це робить за них. І таких інвестиційних фондів їх в світі дуже багато, в будь-якій країні. Людина, котра хоче інвестувати, вона може сама інвестувати і вибирати компанії, котру вона хоче купити. Може дати інвестиційному фонду кошти. І є ще третій варіант. Є такий термін, як ETF-фонд. ETF-фонд – це фонд, котрий купує увесь ринок. От, наприклад, хтось вірить, що американська економіка буде рости. Він купив ETF-фонд на американський ринок, а цьому ETF-фонду належать куски в 500 крупніших американських компаній. Людина купила, і вона стала співвласником цих 500 компаній. І вона буде заробляти в середньому так, як заробляє американська економіка. Або китайська, або Малайзія, або Україна.
Я мав нагоду поспілкуватися з сином Ворена Баффета, який дуже підтримує Говардом. Він підтримує дуже Україну, і ми з ним зустрілися на відкритті центру Superhumans. І Говард Баффет дуже багато допомагає центру Superhumans і Україні в цілому. Я впевнений, що там також залучені для інвестицій. Це гроші із фондового ринку, де він і його родина, і батько інвестували кошти. Яке твоє найбільший успіх і досягнення на фондовому ринку, якщо можна сказати в сумі? Можна сказати в сумі. Це була така сама відома моя публічна угода. Про неї там писали і Ліганети, Форбс, всі українські видання. 2005 рік. Завод випускає продукцію, котра продається дешевше собівартості. Завод кожного року терпить збитки. Туди прилітають снаряди, іноді руйнується обладнання, було навіть декілька загиблих людей. Світова преса в Нью-Йорку, в Лондоні, в Києві розповідає, що цей завод буде банкрутом. Це був Авдіївський коксахім, найбільший коксахім в Європі. Коксахім – це він виробляє коксуюче вугілля, котре використовується для виробництва сталі. І в той момент сталь коштувала дуже дешево, тому завод насправді був збитковий. І от завод збитковий, ось во всьому світі кажуть, що він збанкрутує, плюс прилітають снаряди. Усі продають, я просто агресивно скупаю з моїми партнерами. Тому що я розумію, що те, що преса світова розповідає, що він збанкрутує, насправді Ахметов підкупив усіх для того, щоб вони займалися чорним піаром про цей завод. Тому що він хоче сам скупити в ньому контрольний пакет. Йому вже належав 90%, він хотів скупити всі 100%. Те, що зараз завод збитковий, я розумію, що зараз сталь коштує дешево, але Китай вже почав масштабне будівництво, він вкладає трильйони доларів в міста-призраки, просто дає кредити будівельним компаніям. І через деякий час, а Китай – основний споживач сталі в світі, сталь подорожчає і завод стане дуже прибутковим. І третій фактор, я розумію, що там відмінний менеджмент, в компанії вона суперефективна, і Ахметов із-за того, що йде війна, і у нього великі збитки, йому потрібно залучити західні кредити. І я знаю, що коли він їх залучить, то йому треба показати справедливий результат своєї компанії. І він покаже реальні прибутки, котрі будуть через декілька років. Я з партнерами купуємо 1,5% заводу по 4 цента за акцію. Все сталося, як я передбачував, навіть краще. Сталь подорожчала в 7 разів. Ахметов відбілив бізнес, і через 2 роки прибуток завода був 60 центів на акцію. Це публічна угода, про неї я, ну, там, всім відомо. І виходить, що я купив за 4 цента, річний прибуток 60 центів, а міжнародні експерти оцінили компанію в 3 долара. Но це Україна, на жаль, і в Україні є свої нюанси. Ахметов скористався несовершенством нашого законодавства, і по закону він контролював 95% компанії, і маючи таку долю, він примусив усіх інших акціонерів продати йому акції не дешевше, ніж справедлива вартість. А справедливу вартість йому нарисували експерти. От. Но в будь-якому разі ми купили по 4 цента, а він у нас викупив по 60 центів. Ми вже заробили X15. Після цього ми подали в суд на Рената Ахметова, ми судились з ним декілька років. Ми забрали... виграли суд, якщо... Да. Ми забрали у експерта ліцензію, ми доказали, що він сфабрикував все. Ми доказали свою правоту в Верховному суді, і конкретно лично я виграв ще компенсацію в 1,5 мільйона доларів. Тому це була така прям супер угода, котра на кожен інвестований долар ми заробили 54 долара. І сама сума угоди була не дуже велика, але результат був виграш 5 мільйонів доларів на цій угоді. І це, от, я скажу глядачам, це класична угода фундаментального аналізу. А коли я купую компанії на фондовому ринку, я купую не тікер на екрані, не щось абстрактне, я купую частину бізнесу. Я аналізую світову ситуацію, собівартість, менеджмент, конкуренцію. Я розбираю компанію, ніби, от, наприклад, у Тараса є будівельний бізнес. От якщо б я інвестував в його будівельний бізнес... Хороша ідея. Да, інвестував в будівельний бізнес, я розумів би,
Тарас суперефективний менеджер, він комунікабельний, все, менеджмент гарний, проаналізував би всіх конкурентів, собівартість його продукту, і тільки потім приймав би рішення. Фондовий ринок, він нестабільний. Тобто той, хто інвестує, він не має очікувати, напевно, що короткотермінових інвестицій і очікування. Яка має бути стратегія в того, хто є інвестором на фондовому ринку? Особливість фондового ринку, що в звичайному бізнесі, якщо, наприклад, у когось з наших глядачів є там ларьок або магазин, і він знає, що його там ларьок, він там вклав 30 тисяч доларів і заробляє 10 тисяч доларів, він його не продасть за 5 тисяч доларів. Ну, що абсурд, я на ньому зароблю 10, навіщо мені його продавати? А от на фондовому ринку там же тисячі інвесторів. Кожна компанія, наприклад, Coca-Cola, там більше мільйони інвесторів. Самий крупний володіє там 8% компанії. І люди часто мають різні думки і не розуміють, скільки повинен коштувати бізнес. Бо що, як його оцінити? Річний прибуток, але він все время скаче. А вдруг якась компанія збанкрутує. Люди із-за цього все время сперечаються, і у них бувають панічні розпродажі. Взагалі, фондовий ринок схожий на маніакально-депресивну людину. Коли ейфорія, вона готова переплатити дуже сильно, коли паніка, вона продає за безцінь. І тому, якщо ви інвестуєте короткостроково, ви можете попасти в кризу, війну, просто риночну паніку, і можете на якийсь час ваша позиція подешевше, навіть якщо ви зробили все правильно. От я розповідав про авдіївський коксахим, я його починав купляти по 12 центів. Трошечки купив. Коли він впав до 3 центів, я почав його купляти агресивно. І я мав в запасі багато років. Якщо б не було запасів часу, то я вимушений був би продати його і зафіксувати збитки. А так я накупив набагато більше і зміг заробити. Тому я вважаю, що в інвестиціях краще мати горизонт мінімум в 3-5 років. Тоді навіть при форс-мажорі ваша ситуація не буде катастрофічною. Які поради дали би початківцям, тих, хто хоче інвестувати в фондовий ринок? На фондовому ринку виграють не геніальні люди. Многі думають, що якщо, ну це ж досить складно, це насправді складно. Но на базовому рівні це може опанувати просто людина, котра має здоровий глузд. Ну, бо що для мене бізнес – це здоровий глузд і прийняття правильних рішень. І тому дуже важливо інвестувати хладнокровно. Виграють мертві інвестори, ті, хто роблять це без емоцій. Тому що якщо ви щось прорахували, а потім на вас впливають будь-які ринкові коливання, то це, скоріш за все, закінчиться дуже погано. Потім інвестувати тільки власні кошти. Тому що якщо ви інвестуєте власні кошти, в незалежності від ситуації, ринок просів, ви перечекали, ринок відріс. Тому що в середньому на фондовому ринку заробляють в Америці. Наприклад, якщо хтось з наших глядачів купить весь фондовий ринок, то, що я розповідав про ETF-фонд, то він буде в середньому заробляти 10% на рік. Но іноді це буде мінус 30%, іноді плюс 50%. Тому хладнокров'я – тільки власні кошти. Якщо ви зайшли з зайомними коштами, ринок впав – все, ви банкрут. Вам нема, вас не залишилось власних коштів, ви втратили весь свій капітал. Тому хладнокров'я – тільки власні кошти. Інвестуйте в мінімум 4 актива, максимум в 10. Мінімум 4 для того, щоб у вас був диференційований портфель, і на вас так сильно не впливав форс-мажор або ваші помилки. А більше 10 не варто, бо ви просто не відслідкуєте. Дуже важко слідкувати за багатями бізнесами і розумітися в них. Тому це такі 3 основні поради. Ну і така стандартна порада – максимально вчитись, читати книжки, відвідувати інвестиційні різні заходи, спілкуватися з спільнотою. Це завжди корисно. Я коли починав інвестувати, я пам'ятаю, ну я завжди читав багато, я там десь 5 книжок на місяць, і я пам'ятаю, що я перед інвестуванням десь рік от цілими днями читав, вивчав, спілкувався з людьми, котрі займаються інвестуванням. Які галузі чи сектори там економіки являються найбільш, може, такими привабливими в майбутньому? На що треба звернути увагу? Закцентую увагу глядачів на тому, що є дуже розпоширеною помилкою. Всі починаючі інвестори хочуть знайти чашу Грааля, там, як винайти, там, як алхіміки шукали золото із свинця. Вони шукають галузь економіки, де будуть надприбутки.
і дуже часто гоняться за новими галузями економіки. Але я приведу декілька фактів. Наприклад, автомобілебудування. Коли тільки почали з'являтися перші автомобілі, ти дуже любиш ретроавтомобілі, і от на самому початку автомобілебудування були в Америці 2000 автомобільних компаній, і вони коштували всі шалених коштів. Компанію оцінювали там в 500 річних прибутків, в 100 річних прибутків, в 1000. Окупаємость безумна, тому що всі очікували, що їхні прибутки будуть рости. До сьогодні дожило всього лише 4 автомобільних компанії. Всі компанії мрії, більшість з них збанкрутувала. І єдиниці дожили до сьогодні, і був момент, коли вони коштували менше, ніж в них вклав власник. І це був ідеальний момент, коли їх купляти. Літаки. Коли люди винайшли літак, всі почали вкладати купу коштів. А потім проаналізували перші 50 років, і 90% компаній з авіаперевозок були збиткові. Те ж саме було з радіо, з електронікою, з інтернетом і з комп'ютерами в 90-х роках. Я думаю, ти це пам'ятаєш, криза доткомів, всі вкладаються в IT, в комп'ютери. Да, комп'ютери заполонили світ, вони стали новою реальністю, і появились Microsoft, там, Apple, Amazon. Но в кризу доткомів збанкрутували в 2000 році 95% IT-компаній. Тому я хочу сказати, що інвестиції в проривні галузі – це дуже ризиковано. Це просто божевілля, тому що в більшості випадків люди втрачають. Наприклад, зараз це електромобілі, фарма, це… А як на рахунок штучного інтелекту? Люди втратять гроші. Об'ясню, за штучним інтелектом майбутнє. Це буде переворот. Но більшість компаній збанкрутує, і довгий час він не буде. От зараз, недавно було таке просідання ринку на 12%, тому що проаналізували усі компанії, хто інвестує в штучний інтелект, вони не заробляють. Це поки це просто видатки. Так, хтось зробить прорив, але це треба обладати такою суперкомпетенцією, щоб із тисячі компаній знайти Amazon, або із тисячі компаній знайти Ford, або General Motors. Яскравий приклад – соцмережі. Соцмережі – це колосальний прорив, вони змінили світ. Но навіть якщо б людина купила би в компанію Facebook на самому старті, вона б втратила 50%. Було первічне розміщення акцій Фейсбука, потім падіння ціни. Я купляв Фейсбук, коли в ньому всі розчарувались, коли вийшов на ринок TikTok, коли проблеми з регулятором, з рекламодавцями. І от моя стратегія, я купую прекрасні компанії, котрі мають історію прибутків, котрі мають прекрасний менеджер в той час, коли вони переживають труднощі. І або коли в них люди не вірять, коли люди помиляються. Тому що коли компанія мрії, от якщо всі кажуть, що Ілон Маск геній, я хочу купити Тесла, це призводить до того, що компанія Ілона Маска коштувала, маючи прибуток, мільярд доларів, а коштувала більше трильйону. І, ну, це божевілля. Навіть там самі оптимістичні стратегії, вони рисували ідеальне майбутнє, коли Теслу буде вигідно купляти. Але це ідеальне майбутнє підрозумівало, що через 10 років в ідеальній ситуації там, то окупаємость 30 років. Це, в принципі, не дуже гарна окупаємость, а тим більше через 10 років в ідеальному майбутньому. Я тоді зіграв на пониження Тесли. Це коли ти ставиш гроші проти компанії, заробляєш, коли її акції падають. От акції Тесла тоді впали на 70%. І ця компанія шалено переоцінена. Тому краще купляти компанії, котрі мають хоч якось прив'язану ціну до їхньої справедливої вартості. Покупка Твіттера Ілона Маска, це була його вигідна інвестиція чи збиткова? Це був просто жах. Ну, це просто, во-первых, для Ілона Маска це покупка, це не бізнес. Йому нужен політичний вплив, він людина, котра колонізує Марс, котра там створив електромобілі. І він почав активно лізти в політику. Для нього Твіттер – це рупор, щоб впливати на політичні процеси. Можливо, в нього є амбіції самого стати. Трамп, його партнер, став президентом. Я думаю, у Ілона Маска теж є такі амбіції. З того моменту, плюс він робив просто якісь божевільні рішення з Твіттером. Він купляв, наскільки я пам'ятаю, за 40 мільярдів. Рекламні продажі Твіттера впали в 3 рази, і зараз компанію оцінюють в 10 мільярдів. Компанія втратила 75% капіталізації, вона розругалась з усіма,
Поэтому це абсолютно. Я думаю, що після нашого ефіру акції Ілона Маска впадуть, тим більше він не до зовсім коректно відноситься до України і до українців. Так що ми давайте не будемо купляти акції Ілона Маска. 100%. Тому що це невигідно. Так, тим більше зараз це невигідно. Що мотивує залишатися активним, успішним і зберігати динаміку? Ну, скажімо так, тут ти та людина, у котрої я вдохновляюсь і вчусь, якби для мене приклад, бо що я вважаю себе енергійним, ну Тарас, до тебе мені далеко, встигати декілька бізнесів, виступати, будь-сі навіть радісним, думаю, ну, от. Що мені допомагає? Те, що в якийсь момент в житті я зрозумів, що я хочу жити життя мрії. Для життя мрії мені потрібно змінювати українське суспільство, робити Україну краще, бути заможнім. Це цинічна правда, але коли там, я став мільйонером, ну, це тобі легше, ти становишся більш щасливим. Це один з критеріїв щастя. В мене улюблена жінка, є дочка, в мене дуже щаслива сім'я. От, і я енергійний, тому що я займаюся те, що я обожнюю. Я вважаю, що одне з самих важливих – знайти улюблену справу, і щоб вона була твоїм хобі. Тому що я просто горю, я от все, що мені подобається в житті, я все роблю. От мені подобається бути публічним, я отримую від цього купу задоволення, виступаючи перед там, тисячними аудиторіями. Я обожнюю фондовий ринок, я люблю аналітику. От для когось, в мене є друзі-бізнес-партнери, ти там зранку до ночі сидиш, фінаналіз орієнтуєшся, там, розбираєш компанію поставляючим, а я цим горю, для мене це супер цікаво. А комусь нужна динаміка, щось будувати, щось бачити. От. Тому улюблена справа, я ніколи не стресую. За рахунок того, що в мене різні активи, чого мені переживати, навіть якщо щось банкрутує, в мене все рівно є вкладення в різні сфери, я все рівно буду, в моєму житті нічого не зміниться. Тому я займаюся тим, що мені подобається, не стресую, а плюс в мене нема шкідливих звичок, я там не курю, не п'ю, займаюся спортом, правильно харчуюсь. Тому в мене купа енергії, і я задоволений життям. Круто. І ти робиш велику роботу для залучення інвестицій в українські підприємства. Розкажи, будь ласка. Да. Для мене, скажімо так, будь-який українець, він стає перед двома шляхами. В моєму випадку зрозуміло, що якщо б я будував інвестиційний бізнес в Польщі, там, або в Британії, в США, я заробляв би більше. Бо що український фондовий ринок, він не розвинутий. Це такий тяжкий наслідок спочатку Савка, потім Янукович його вбив напроч, плюс військові дії, його немає. Но я зрозумів, що я хочу зробити усе, щоб Україна була інвестиційно приваблива. І я для себе обрав осознаний шлях, що я буду жити і працювати тільки в Україні. І я залучаю кошти американських, китайських інвесторів в ті українські компанії. Тому ж, війна – це велике горе, і вона нанесла нам купу жаху, принесла в наше життя. Але більше ніколи в моєму і в вашому житті українські компанії не будуть коштувати так дешево. Наприклад, в звичайній ситуації, якщо власник вклав в бізнес 10 мільйонів доларів і заробляє 2 мільйони, то його бізнес буде коштувати, наприклад, 15 мільйонів. А під час війни цей бізнес можна купити за 3-4 мільйони. Якщо розумітися і вибрати ту компанію, котра насправді ефективна, і вона переживе там війну. І тому під час війни унікальний шанс купляти бізнес за безцінь. Купуй, коли на вулицях лється кров, навіть якщо вона ваша. Казав Натан Ротшильд. І це дуже справедливе ствердження, тому що самі великі капітали в світі створювались під час криз, війн, якісь негараздів. Тому що коли в економіці все прекрасно, все коштує дорого. Це навіть на бутовому прикладі нерухомість. Там квартира на Хрещатику, коли там 2008 рік там, коштує там, мільйон, а вже в 2009 там 300 тисяч, тому що світова криза. Тому зараз, крім того, що я залучаю кошти, ми одночасно і підтримуємо українську економіку, тому що ми підтримуємо український бізнес і українську державу, купуючи її борги. І при цьому ми отримуємо винагороду, ми гарно заробляємо, стаємо співвласниками ефективних українських бізнесів. Українська економіка потребує інвестицій, і це одна із важливих сегментів підтримки нашої економіки, нашої передової. Я б навіть сказав би, що війна виграється не на полі бою.
за будь-якою сучасною війною стоїть мощна економіка. Ми можемо воювати тільки тому, що у нас є підтримка Америки. І вони зараз нас підтримують. Но якщо ми не побудуємо сучасний фондовий ринок. Фондовий ринок – це фундамент економіки. Тому що спочатку йде фондовий ринок в будь-якій розвинутій країні. Спочатку фондовий ринок, потім банківська система, а потім вже підприємства. Тому що іначе починаючі підприємці не зможуть ніде знайти гроші, щоб розвиватися. І тому фондовий ринок – це фундамент усього. Чому українцям вигідно купляти зовнішні борги України? І що таке зовнішні борги України? В основному це буде дуже красиво. Знаєш, от зараз я дам глядачам дуже актуальну пораду, котра збільшить їхню заможність. І це легко зробити. Зазвичай люди кладуть гроші на депозити. І депозит – це насправді досить ризиковано, тому що в будь-якому банку усього 10% власного капіталу. Усе інше – зайомний капітал. І якщо, наприклад, твоє підприємство під час кризи отримає збиток 20% капіталу, тобі буде боляче, ну ти підеш далі, там, оптимізуєш видатки, все з тобою буде гаразд. А банк, він має тільки 10% власних коштів. А отримаючи збиток в 20, він або банкрут, або його рятує держава. Тому кожен глядач повинен розуміти, що коли він ложить гроші на депозит, це дуже ризиковано. Плюс у депозитів низька дохідність. А банки, коли отримують гроші від населення, вони або роздають їх кредитами, або вони їх купляють облігації. Облігація – це коли або підприємство бере в борг напряму, мінуючи банк. Нема посередника. Підприємство напряму і бере гроші у населення. Або держава. І от банки часто купують державний борг. І вони беруть у населення під 10% і купують у держави під 15%. І будь-який глядач може обрати банк, купити облігації у держави через Дію або через брокера. Вигідніше всього через брокера. І він отримує дохідність більше, плюс на облігаціях державних нема податків і більша надійність. Тому що держава, то, що держава збанкрутує, набагато менше шансів, ніж збанкрутує банк. Тому людина в будь-якому разі виграє. І є внутрішній борг, це в основному гривневі борги. І є зовнішній борг, це коли держава займає у світових кредиторів. І є такий феномен, що держава в Україні займає внутрі держави дешевше, ніж за кордоном. І вигідніше купляти борг України для зовнішніх покупців. Там вища дохідність. Які ризики найсерйозніші для інвесторів сьогодні? Основні ризики, якщо то, що вони самі помиляться і вони втратять гроші, це ризик вони мінімізують тим, що або отримати багато знань, або довірити професіоналам. Це один ризик. Інший ризик – це, можна сказати, один з основних – це те, що якщо буде негаразд з економікою. Наприклад, там світова криза, звісно, вона вдарить і по фондовому ринку, і по реальному сектору економіки. Бо що люди можуть думати, що фондовий ринок від них далеко, але від того, що відбувається на фондовому ринку Америки, залежить ціна квартири в Тернополі. Від того, яка ставка облікова і почем Федеральна резервна система кредитує банки в США, залежить зарплата айтішника в Україні. І знання фондового ринку просто допомагає людям приймати будь-які рішення в своєму житті. Це в будь-якому разі їх допоможе. І основні ризики – це власні помилки, ризики бізнесу, тому що коли ви купуєте кусок бізнесу, ви приймаєте на себе ризики бізнесу. Тому у вас стають ті ж самі ризики, що і у бізнесу. Ну і макроризики, то, що відбувається в світовій економіці. Як захистити права українських інвесторів в міжнародних судах? Чи була така практика? Да, оце, скажу так, якщо ви інвестуєте в американський ринок, у вас ризики практично відсутні. Там є фонд гарантування вкладів кожного інвестора 500 тисяч доларів. І тому людина нічого не втратить в будь-якому разі. Якщо людина інвестує в українські компанії, я в основному купую компанії українські за кордоном, на варшавському ринку, лондонському. І якщо людина інвестує в закордонні компанії, вона також не може втратити в випадку банкрутства брокера, тому що є гарантії від держави. В Україні, якщо вона тримає акції в Україні, то запись про те, що вона тримає,
есть в национальном депозитарии. И поэтому в Украине акции вкрасти неможливо. Це як гроші з вашого електронного рахунку. У вас є запись в банку Raiffeisen, що у вас є гроші. Те ж саме є запись в депозитарії брокера і є запись в національному депозитарії. Навіть якщо брокер збанкрутує, ви просто ту запись переведете на іншого брокера. Поэтому втратити неможливо. В випадку з судами, одна з основних проблем української економіки – це правове свавілля. Я недавно записував, я товаришую з Тарасом Козаком, він депутат… Наш земляк з Тернопільщини. Так, да, так, да, я тому його і сказав, бо що він земляк, от, він теж мені розповідав, він любить, коли приїжджає в Тернопіль, бігати вокруг озера, і я теж вирішив завтра, ну, в суботу пробіжати вокруг озера. В мене з ним дружні відносини, і він розповів мені, що однажды він прокинувся, а дивиться, його будинок переписали чорні нотаріуси, цього будинка вже належить іншій людині. Бо він купляв цей участок землі, ще коли не було електронних записів, а були бумажні, і він обращається в архів, записи в архіві уничтожені. І він просто лишається своєї власності. Слава Богу, у нього є зв'язки, і все відтворили. Но пересічна людина просто втратила би будинок. Коломойський за ніч переписував власність іностранців на свої якісь представні компанії, там міняла пару власників, все, бізнес тонув. У нас це було сплошь і рядом. Да, поступово ситуація в країні нормалізується. Є яскравий приклад, що я виграв суди у Ахметова. Но зараз, наприклад, є світовий лідер з експорту пшениці і олії. Це компанія Кернел Веревського. І вона кинула усіх інвесторів, і поляків, і американців. І я об'єднав світових інвесторів, і ми судимося з ним в Люксембургі, і поступово виграємо. Ну це дуже дорого. Там ми вже витратили на суди 170 тисяч євро. Звісно, що звичайному інвестору це неможливо. Тому Україна – це поле можливостей, но там і шалені ризики. І краще дрібним інвесторам знаходити, як тільки вони починають купляти українські компанії, доєднуватися до спільноти, котра у випадку форс-мажора буде захищати їхні права. Наприклад, в мене 500 інвесторів, і я, крім своїх інвесторів, іноді сам наймаю адвокатів і захищаю там пенсіонерів, ті, хто не мають кошти. Тому що я вважаю своєю такою соціальною місією захищати дрібних інвесторів від свавілля правового в Україні. Ми з тобою познайомилися на стендапі в Києві, виступали. Це був дуже хороший такий наш досвід. І ми з тобою часто зустрічаємося на різних форумах, і в парку ми виступаємо. І один із форумів, який в Тернополі пройшов, це буде Invest Strategy. Ти слідкуєш за ринком малоповерхового будівництва. Скажи, як фінансовий аналітик, чи є перспектива от малоповерхового будівництва швидкого, модульного, як ми називаємо, динамік хаус або рухома нерухомість? Мені здається, от я помню, мандрував по Америці, і Америка – це люди собі уявляють, там Манхеттен з хмарочосами, но більшість Америки живе в одноповерхових будинках, тому що люди мають багато площі, бо що, грубо говоря, купити в хмарочосі, там ти витратив, наприклад, там 200 тисяч доларів, ну, беремо Нью-Йорк, або ти за ці 200 тисяч отримуєш не 100 квадратних метрів, а отримуєш 500 квадратних метрів, свій будинок, своя прилегла територія. І більшість американців живе навіть в великих містах, навіть в Лос-Анджелесі купа одноетажних будинків. І я впевнений, що по мірі того, як люди будуть ставати заможними, вони все більше будуть купляти собі будинки. Бо що, да, у нас вмирало село, і люди переїжджали в великі міста. Но буде обратний тренд, так як в Германії, як во Франції, що люди будуть уходити з хмарочосів і переходити в більш невелику застройку. А модульні будинки дають можливість ще й швидко збудувати. Тобі не потрібно, во-первых, це дешевше, вот, і тобі не потрібно чекати дуже довго часу, спочатку залити фундамент і чекати багато часу. Да. В мене, я скажу навіть так, в мене є пару знайомих, котрі, вони, ну, багаті люди, но вони купили собі землю і вирішили, що вони побудують там, образно, 500-метровий будинок. Но поки вони його будують, вони зробили собі модульний, живуть в ньому, а потім, коли побудують їм вже стандартний будинок, вони переїдуть в нього. Як тобі такі моделі, як
будуються такі цілі комплекси. І людина може ставати власником котеджу. В той час, коли вона там не проживає, вона може дати керуючій компанії, і гроші також їй працюють. Чи це є таке розумне рішення бути частиною такої екосистеми, такого інвестиційного хабу, можна сказати? Я скажу чесно, я так не замислювався, тому що зараз, на секунду, вона частину часу живе, частину часу... Дає керуючій компанії. Здає, коли... Бо часто бувало, що людина купляє на Буковелі будинок, будує його, приїжджає три рази в році, і будинок пустує, нема за що... Ну так, да, тому що насправді ж дуже часто інвестують в будинки ті, хто вже має квартиру. От я, наприклад, для себе спланував, ми якраз з тобою обговорювали сьогодні, що зараз я живу в центрі міста, і я хочу собі ще мати будинок. Но я там буду, скоріш за все, жити тільки літо або там якийсь час. І логічно, що якщо людина має квартиру, або є ті люди, хто має декілька квартир, наприклад, там в Києві, там і у Львові, то ця квартира простої, і вони можуть, якщо займатися це самим, то це просто якийсь жах. Це операційні процеси, контролювати все. В мене є друзі, котрі купили квартири в Ніці, він купив, і він просто її здає, вот, і за нього це робить керуюча компанія. Поэтому я взагалі за те, щоб все повинно бути шерінг. Наприклад, час набуває популярності, що людина... Я, наприклад, маю свою машину, і коли її не користуюсь, вона використовується як для прокату. Її там ставлять де завгодно, переміщають, і є керуюча компанія, котра за це мені платить. Світ поступово йде від того, щоб мати власність. От я, наприклад, взагалі не маю своєї квартири. Для більшості людей це дивно. Думають, ну Паша, що це таке? Ти там, ну, чому ти не маєш своєї квартири? А як же свій угол? Ну я виходжу з того, що я краще інвестую ці кошти. Я купив квартиру мамі, тітці, у дружини є квартира. У мене немає, тому що я можу все орендувати. І для мене, наприклад, якщо молода людина, наприклад, там їй 25-30 років, зачем їй напряжено працювати, відкладати гроші? Якщо у неї є якісь таланти, краще інвестувати, вкладати в бізнес або купляти емоції. Бо в житті емоції – це саме головне, подорожі по світу. І вона отримує купу емоцій і просто щось орендує. І орендує, може, дешевше, ніж відсоток від прибутку. Наприклад, інвестуючи в фондовий ринок, заробляє там 15% і витрачає 5%, щоб орендувати нерухомість. От. Тому я вважаю, що майбутнє за, назвемо це шерінгом. Шерінгом нерухомості, шерінгом машини. От, ми, наприклад, в мене є там своя машина Range Rover, але якщо б можна було так користуватися шерінгами, це були класні машини, цього просто немає в Києві, то мені кажеться, це цікаво. Поїздив на одній машині, на другій, не паришся ні з чим. Наприклад, там, мені там доводиться, там, щоб водій відвозив там, машину на ремонт, на мойку, а так це робить якась керуюча компанія і різні машини. Ну, по мені так кльово. Майбутнє за шерінговою економікою і майбутнє за динамік хаус. 100%. Тому що в нас є наші купці, які побудували будинки, вони проживали на Закарпатті, потім знайшли землю в Івано-Франківську, вони перевезли ці будинки проживати в Івано-Франківську, в Карпатах, коло Буковеля. Тобто світ став динамічним. І люди хочуть мандрувати, подорожувати. І в нас навіть була сімейна пара, яка перевезла будинок в Варшаву до своєї родини, яка там проживала. Супер. Тобто фактично раніше будували будинки як капітальні, думали, що там будуть жити діти, внуки. Світ змінився, особливо зараз військовий час, так само показав. Для мене ще очевидна річ, от міру покоління моїх батьків, я знаю людей, котрі копили все життя гроші, усьому себе відмовляли, купили квартиру. Потім вони копили все життя, щоб купити квартиру дітям. Їм по 70 років, вони не бачили ні світу, нічого, в усьому собі відмовляли. Ну, по-перше, тому що у нас із-за Радянського Союзу низька фінансова грамотність, і люди навіть не розуміють, що можна інвестувати, заробляти на цьому, і це більш вигідно, ніж купити собі квартиру. Просто... Наші батьки відмовляли собі, бо вони інвестували в дітей. І це була їхня така місія. І... Тому що в Радянському Союзі не було альтернативи, у них не було вибору. А у сучасних людей у них є вже багато альтернатив.
Павло, дуже дякую. І на завершення хочу сказати твої враження. Ти вперше на такий довгий час в Тернополі. Твої враження від файного міста Тернополя. Я був здивований, тому що я типова дитина мегаполісу. Для мене там от Сінгапур, Нью-Йорк, це ну, там, міста, там Лондон, де мені подобається бути. Я сам живу в центрі Києва. От. А Тернопіль – це маленьке місто, котре мене вразило тим, що в ньому є дуже красиве озеро, і це додає так шарму, це як в Києві Дніпро, і воно за счет цього це, воно досить красиво. Ну, і є ще той фактор, що я обожнюю мешканців Західної України. Я завжди кажу, що я народився в Харкові, живу в Києві, а моя душа, я говорю, там, у Львові, Тернополі, Івано-Франківську. Тому що це ці міста, в яких мені дуже подобаються люди, їхня гостинність. І це може, ну, не зовсім відповідь на питання, але я кажу, що якщо б не було Тернополя, Львова, Івано-Франківська, то не було б України. Тому що Західна Україна була під Польщею, під Австро-Венгрією, ви росли вільними людьми, тому що у вас було багато свободи, ви були в парламенті, було багато незалежності, і ви, благодаря вам, ми вистояли на Майдані, благодаря вам ми стали сильною незалежною Україною, і ваша гостинність, і патріотизм, то із-за цього я і обожнюю мешканців Західної України. Павло, дуже дякую за твій виділений час. Дякую, дякую за твою експертну думку. Дорогі глядачі, зустрічаємося наступної п'ятниці з Україною в серці. І найбільше ризикує той, хто ніколи не ризикує. Інвестуйте і заробляйте.